Надвечір'я Богоявлення. Франківці зібрались на площі біля Катедрального собору, аби освятити воду. Традиційно обряд проводять двічі на рік – у другий святвечір і в день самого свята Хрещення Господнього. Цьогоріч за новим календарем велике освячення провели 5 січня напередодні водохреща. Хтось приніс воду з собою, а інші набирали її біля церкви. Франківка Наталія прийшла до храму з самого ранку. Каже, в цей день вода справді наділена цілющими властивостями. Цілий рік вона стоїть, вона не псується, вона допомагає в скрутні хвилини, коли її споживаєш. Всяко буває. Все ж таки вищі сили є, і вони оберігають нас. І ця вода цілюща також нас підтримує, оберігає, допомагає. Береже родинні традиції Ігор Лисюк. Кошечок до водохреща йому завжди оздоблює дружина разом з дочкою, а чоловік несе його до церкви. Після окроплює кожен куточок своєї оселі. Ігор каже, цей обряд для сім'ї є обов'язковим. Я приходжу святою водою, освячую цілий двір свій, потім кожну кімнату освячую. Потім, коли приходять до мене в гості, освячую кожних, хто приходить в гості, це обов'язково. І своїх рідних, це в першу чергу ми освячуємо. Так що ці традиції, знаєте, вони від батька чи від мами. За давніми традиціями, віряни використовують цю воду для лікування недуг, очищують нею житло та зберігають увесь рік. За словами отця Івана Гнатюка, в обряді закладено величезний зміст. І тільки віра в Бога здатна надати благодатну силу тим, хто її вживає. Хочу пригадати, що не вода є тією, яка допомагає, а допомагає Господь, сам Господь своєю силою. Тому мусимо розуміти, що найбільше це є сила Божа. Звичайно, що ми благословляємо воду, це є особлива наша традиція освячувати і благословляти воду на Йорданські свята, але пригадую також, що сам Господь здійснює цю велику діяльність і благословляє людину. А вже 6 січня різдвяний святковий цикл завершує Хрещення Господнє. Віталія Кугуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.